Продовжуємо інформаційний день на каналі «Поділля Центр». На часі новини в студії Олена Каміняш. Вітаю. Відсьогодні здорожчала продукція «Хмельницькхліба». Ціни зросли на 5% на весь асортимент, повідомив директор підприємства Валентин Романенко. Підвищення вартості хліба виробник пояснює збільшенням ціни на паливно-мастильні матеріали та енергоносії. Основна причина – це енергоносії і паливомастильні матеріали, здорожчання борошна, здорожчання логістики по доставці сировини. Оце основні критерії, на що вплинула ціна. Піднялася на 5% на весь асортимент продукції. Мінімальні ціни на цукор можуть зрости у новому виробничому сезоні. Принаймні, таке передбачає проєкт постанови профільного міністерства, який пропонує з вересня цього року підвищити ціни на солодкий продукт на 19%, тобто до 11 тисяч гривень за тонну. Водночас заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук запевняє, підстав для подорожчання цукру на Хмельниччині наразі немає. Тему продовжує Ірина Аріон. У родині хмельничанки Надії Миколаївни четверо осіб. Вона каже, мішка цукру на рік їм не вистачає. Це мішок купимо, а що? Я знаю, що діти купляють на базарі на добову. Як є, так мусять переживати ці всі недоліки, це все підвищення. Інна Дмитрівна нарікає на ціни. Каже, зростають мало не щодня. Цукор мішком не купує. Дуже важко з тими цінами. І цукор теж. То цукор просто менше зараз ми використовуємо, тому що солодкого менше потрібно, потім не ягідний період, а так взагалі ціни, дивіться, які страшні. З липня минулого року уряд скасував регулювання цін на продукти. На центральному ринку Хмельницького максимальна торговельна надбавка може сягати 25%, розповідає продавчиня Наталя. Але все залежить від закупівельної ціни, котру запропонують постачальники. Якщо 10 гривень на мішку підніметься ціна, то це буде не для нас не зміниться, ну для покупателя не зміниться ціна на більше. Тобто, якщо вже підніметься нам на гривень 30 на мішку, то ми можемо підняти на 50 копійок на кілограмі, тобто, як на реалізатори. За цукор поки нічого не скажу, він стоїть на місці. Підстав для подорожчання цукру в області наразі немає, запевняє заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук. На сьогоднішній день ціна на цукор є, можна сказати, стабільною, але з початку року за цих місяць оптова закупівельна ціна збільшилась на 30-40 копійок. Але майбутнє подорожчання, на мою думку, не повинно відбутися десь до квітня місяця, ціна на цукор повинна бути стабільна. За минулий сезон цукровари краю виготовили майже у 3,5 рази більше продукції, аніж споживає область, каже Вадим Конончук. Відпускна ціна на заводі десь 10,50 зараз, 10 гривень. Багато заводів розраховуються по кредитних ресурсах, вони мусять продавати на межі рентабельності цей цукор. Майже нічого не заробляючи. Нині у Мінагрополітики готують проект постанови про підвищення мінімальних цін з вересня до 11 тисяч гривень за тонну, буряка – 753 гривні за тонну. Член Ради Національної асоціації цукровиків Олександр Співак пояснює, собівартість солодкого продукту залежить від кількох складових. Від курсу валют, від енергоносіїв, від паливу, газ. Я не бачу, щоб вона різко могла підніматися, оскільки в нас є перевиробництво, а світові ціни є низькими. Перша валюта може вийти постанова, але вона буде розпространятись на виробництво цукру, який буде вересні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Під лід провалився чоловік у Деражні. Це сталося на річці Вовк за 300 метрів від берега, повідомив прес-секретар головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. Потерпілого за допомогою човна та спорядження надзвичайники врятували. Після чого чоловікові надали допомогу медики швидкої допомоги. Перше слухання справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли, бо чиновник захворів. Від нього надійшла заява про перебування на лікарняному. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Від особи, відносно якої вирішиться питання про притягнення до відповідальності за частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки дана особа знаходиться на лікарняному. Воно надійшло вчора, зареєстровано через канцелярію суду. Докази підтвердження чого вона надасть в наступному судовому засіданні. Тому судове засідання сьогодні не відбулося.
Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали правоохоронці з ознаками сп'яніння за керуванням службового авто. Сталося це 16 січня близько першої ночі у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Михайло Кривак о першій ночі повертався додому з ресторану, де відзначав сімейне свято. П'яним себе не вважає. Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною, таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино, кілька склянок. Я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми. Наступне засідання відбудеться 19 лютого о 9 ранку. Перенесли і судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти. Аби позивачі, а це громадська організація «Батьківська ініціатива міста Хмельницького», надали учасникам судового слухання уточнений адміністративний позов та позовні вимоги. Наступне судове слухання відбудеться 26 лютого об 11:30. Нагадаю, розгляд справи щодо скасування розпорядження мера про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника департаменту освіти розпочали минулоріч. Позов подала громадська організація «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Головний аргумент – у Романа Миколаєва недостатньо педагогічного стажу. Сто років розміняв житель села Серединці Михайло Ліщук. Народився Михайло Семенович 31 січня. Окрім нього, в родині підростало ще троє дітей. Тож змалку хлопчик допомагав батькам по господарству. Після війни працював у місцевому колгоспі, одружився. Разом з дружиною Уляною Корнієвною виховали сімох дітей. Нині у великій родині підростають 13 внуків та 21 правнук. Сам ювіляр проживає із родиною молодшого сина. Календар знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини на 2018 рік презентували в обласній науковій бібліотеці. Довідник готується творчим колективом книгозбірні з 1966 року. Сьогодні це універсальне видання, що містить більше 400 позицій. Інформацію про значущі події та ювілейні дати, а також про відомих людей, які життєво і творчо пов'язані з краєм. Цього року, до слова, серед вагомих дат – сторіччя Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка, 370-річчя Пилявецької битви або що. Календар надійде в усі районні бібліотеки. Електронна версія довідника розміщена на сайті обласної наукової книгозбірні. І від сьогодні стартує конкурс «Підтримай вікімандри українською». Його мета – наповнити вільний ілюстрований онлайн-путівник довідковою інформацією про подорожі. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж пропонують написати статтю про містечко або про Меджибіжський замок. У конкурсі можуть взяти участь усі охочі. Статтю можна писати українською або іноземною мовами. Буде визначено 10 переможців. Приз за перше місце – туристична поїздка Україною. Решта отримують сертифікати на туристичне велосипедне приладдя. За краще і найбільш достовірне доповнення статей про Меджибіж і Меджибіжську фортецю учасники отримують окремий приз від історико-культурного заповідника. Конкурс триватиме до 28 лютого. І це все. Ми продовжуємо стежити за життям Хмельниччини. Долучайтесь до нас. Побачимось.